17-й день війни Ормузька протока повністю закрита. Понад 1000 вантажних суден і танкерів застрягли в жахливому заторі в Перській затоці, а армія США не може її відкрити. Президент Трамп заявив, що американські військові знищили 100% іранського флоту. Але іранські командири кинули виклик Вашингтону. Якщо ви знищили весь наш флот, то проявіть мужність. Відправте кораблі в протоку і відкрийте її. Але Америка не зрушила з місця. Замість прийняти виклик, президент Трамп виглядає безпорадним. Він благає союзників надіслати флоти для прориву блокади, навіть погрожує їм за відмову. Але Вашингтон отримав найбільший шок цієї війни. Франція, Японія, Австралія і навіть найближчий союзник – Британія – повністю відмовилися. Вони офіційно відмовили у відправці флотів в Ормузьку протоку, не бажаючи жертвувати кораблями в черговій катастрофічній війні.